Те, що своє професійне свято будівельники відзначали в капітально відремонтованій будівлі Центру творчості та дозвілля, доволі символічно. Адже саме завдяки людям цієї професії у Покровську друге життя отримала низка соціальних об'єктів. Завдяки ним зводяться комфортні будинки, підприємства, садочки та школи. За станом будівельної галузі оцінюється і рівень життя населення. Краще, ніж слова, завжди говорять за людей їх справи. Саме це, вітаючи винуватців свята, підкреслив помічник народного депутата України Евгения Геллера Олександр Ухов. Хотел бы поздравить вас с профессиональным праздником. Трудно не оценить ваш труд. Хотелось бы пожелать вам крепкого здоровья, счастья, мирного неба. Спасибо вам. До речі, за сприяння нардепа Євгенія Геллера Покровськ отримує державні субвенції, спрямовані на відновлення інфраструктури міста. Зокрема, капітальні ремонти соціальних та спортивних об'єктів. А це безпосередньо робота для будівельників. Тож Олександр Ухов разом з привітаннями передав їм від нардепа і цінні подарунки. Серед нагороджених і колишній керуючий трестом «Красноармійськ шахтобуд» Микола Вострецов. Діяльність дуже багата у треста «Красноармійськ шахтострой». 67 лет в этом году тресту исполнилось бы, если бы трест еще был. Все, что построено, весь центр города, все шахты вокруг, это все дело рук треста. От треста в свое время отпочковался трест «Красноармейск жилстрой», домостроительный комбинат, заводы, карьеры, кирпичные заводы. Все це було поначалу в тресті «Красноармійська». Не просто бачив, а й брав активну участь в становленні міста Леонід Кисельов. Майже 20 років він обіймав посаду головного архітектора «Красноармійська». В своє час строїли 70-75 тисяч метрів квадратних тільки жилья. Вот. Невзирая, кроме того, соцкультбит, школи, садики. Кроме того, предприятия и так далее. В останні роки будівництво в нашому місті поступово набирає обертів. Результати роботи представників цієї професії можна побачити на власні очі. Завдяки будівельникам наше місто поступово стає впорядкованим і сучасним. Від імені Покровського міського голови Руслана Трибушкіна Ірина В'ячеславівна відзначила будівельників почесними грамотами за їх багаторічну сумлінну працю, особистий внесок у розвиток будівництва в місті, високу професійну майстерність, відданість справі та з нагоди відзначення професійного свята. Розрішіть поздравити вас з вашим професіональним праздником. Благодаря вам строїться город, встановлюються об'єкти соціальної сфери, об'єкти благоустройства. Я желаю вам від всього серця благополучия, профессиональных успехов и, конечно же, мирного неба над головой. С праздником! Тож цього дня вся зала Центру творчості та дозвілля була заповнена людьми, які так чи інакше пов'язані з будівельною галуззю. Міська влада приготувала для них низку приємних сюрпризів. Фільм про сьогоднішнє життя будівельників та грамоти і подарунки. А творчі колективи Покровська подарували всім присутнім свої яскраві художні номери.